Лежить, то нема, то ще топить, навіть якби ще автобусні потрапив. Де ти вилазиш? Бачиш, як я тут махаю, як я вийшов? Іде, уже не так. А куна, де? Я не вийшов. Маріуш, то був Куба, Маріуш! Не можу. Бо ти не можеш без лушек. А лалі то не ладня, так? Ну власне, то назвав не лалі. Не. Не треба. Я не впливав, я тебе не розумію, я пердол. Що ти пердолиш? Я не впливав, не можу так усиновувати. Час найбільше ще навчити? Добре, я не можу так усиновувати. Ну, акурат всім вам, то нічого було.